Вітаю, шановні друзі, в ефірі програми «Чим живе область?». І, як і завжди, у цій порі ми розповідаємо, ми обговорюємо актуальні питання з життя нашої області з нашими гостями. Сьогодні у нас в студії Ольга Жорова, голова Казанківської райдержадміністрації, і Владислав Дмитрів, голова Березнегуватської райдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Спочатку я хочу звернутися до вас обох, до обох наших гостей дорогих. От скажіть, будь ласка, що для кожного з вас ваша робота? Давайте почнемо з Ольги Анатолії. Ви знаєте, я працювала 3 роки в Єлановському районі. І, мабуть, саме тоді відчула, що таке мала батьківщина. І як хочеться зробити максимум, той, який ти набув з досвідом, з навчанням. Як хочеться зробити максимум для своєї малої батьківщини. Для мене це дуже важливо – зробити багато справ, аби і наша підростаюча молодь, і діти наші, онуки могли дійсно гордитися тими справами, які ми зробимо спільно. А хто ви за освітою, чим ви займалася до того, як стали головою? Перша освіта моя була, я вчитель фізичної культури. Потім я закінчила Чорноморський державний університет, отримала освіту магістра державної служби. І ось у вересні нещодавно отримала диплом вченого агронома, закінчивши Херсонський державний університет. Надзвичайно. Ну, вітаю з крайнім дипломом, не будемо говорити останнім, тому що вчитися можна все життя. Владиславе Мирославовичу, будь ласка. До призначення голови районної державної адміністрації Березнівацького району я працював тричі, був обраний Висунським сільським головою. То десь попередньо мені ця робота була вже десь зрозуміла, але основною метою все-таки було те, що люди повинні розуміти, що влада робить должна для людей і на людей. Основна мета моя своєї праці, я вважаю те, що не скидати проблеми з себе і на когось, а максимально йти на зустріч людям і допомогти їм. Непростий для держави час. Надзвичайно благородна мета і одного нашого гостя, і іншого. І будемо сподіватися, що дійсно це прагнення, воно справдиться, і в житті буде все добре в цих районах, в нашій області і в нашій Україні. Продовжуємо далі. І давайте поговоримо про соціально-економічний розвиток кожного району, тому що є спільні проблеми, є спільні здобутки, але є і питання, які дійсно вирішуватимуть лише в кожному районі окремо. Ольга Анатоліївна, що наразі, що найбільш актуальне для вирішення для вас в вашому районі? І ну, який стан на сьогодні? Давайте звичайно, найбільш актуальним це є наповнення бюджетів, аби задовольнити всі потреби сьогодні соціальні, задовольнити потреби бюджетної сфери – це освіта, медицина, це соціальний захист населення. Тому найважливіше питання сьогодні, над чим ми працюємо, це поповнення місцевих бюджетів. Завдяки все-таки децентралізації, тому що сьогодні, згідно нового бюджетного кодексу, нового податкового кодексу, ми отримали податки в сільських місцевих бюджетах, ті, яких раніше їх не було. А в районний бюджет сьогодні ми отримали лише податок з доходів фізичних осіб, на рахунок цього і живемо, скажімо так. Тому, звичайно, що сьогодні, перш за все, це наповнення бюджету. І ще одне з головних завдань – це інвестиції. І сьогодні ми працюємо над проектами, які нам необхідно реалізувати в 2015 році. У нас буде реалізовано 4 проекти. Це сьогодні в нас найголовніше завдання – це забезпечення водою населення. Ми в цьому році до кінця 2015 року реалізуємо 4 проекти. Це Новогригорівка, Новофедорівка, Дмитрівка і Казанківська селищна рада. Встановлення очищення питної води, встановлення обладнання очищення питної води на території дитячого дошкільного закладу, дошкільного навчального закладу «Теремок». На 16-й рік ми спланували теж проекти, і головний з них, який ми виготовили в цьому році, це перш за все, на що ми доробимо акцент і в майбутньому, це енергозберігаючі технології утеплення загальноосвітніх навчальних закладів і дошкільних навчальних закладів. На слідуючий рік ми плануємо і зробили вже великий проект на 1 900 000 гривень по встановленню нового обладнання опалювальної системи в загальноосвітній школі номер 2.
І також плануємо провести, скажімо так, привести в життя в 2016 році проекти по енергозбереженню в загальноосвітніх навчальних закладах. Ми сьогодні єдина промисловість, яка є на території району, це у нас виправна колонія, яка працює з добуванням граніту. І на сьогоднішній день, коли 5 років тому прийшов на роботу тут молодий спеціаліст Савенко Олександр Юрійович, він прийняв це підприємство з боргами, то на сьогоднішній день борги майже виплачені було, більше 5 мільйонів боргу. На сьогоднішній день борги майже виплачені, людина там залишилася борги в пенсійний фонд, але ми задоволені тим, що підприємство працює. Більше 3 мільйонів гривень нам надходить в наш районний бюджет кошти. І сьогодні є співпраця, ми поставляємо з своєї виправної колонії, з підприємства, працюємо з Грузією, з Польщею, тобто це є і європейські держави. Я хочу, знаєте, про що ще запитати. Коли ми знімали в вашому районі, у селищі Казанка, програму «Орієнтовано на громаду», це програма, яка виходить у нас у неділю, програма присвячена участі наших районів, сільських громад, селищних громад в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтовано на громаду». Так, ми там із задоволенням так побачили, що дуже сильні громади, так, от селищна громада, вона дуже активна. І те, про що ви говорили, саме про водогони, про водопровід, так, там люди ще, беручи участь у таких от грантових проєктах, вони і самі ініціюють щось, щоб допомогти владі витримати, так, і виконати свої обіцянки. І також не сидять на місці і роблять багато такого, що дійсно потім корисно для всієї громади. От в районі, от саме з цим проєктом, ви ж, напевне, також знаєте, є інформація про те, наскільки активно от ваші громади ще беруть участь от в сільській. Ну, Казанка, так, це районний центр, а ще є якісь сільські громади, які беруть участь і успішно в якихось грантових проєктах, можливо, не в цьому, а що самі ініціюють. Наскільки активна ваша громада просто? Взагалі-то громада активна, але, звичайно ж, сьогодні працюємо над тим, щоб все-таки ще більш активніше залучати громадськість до реалізації проєктів. Ви дійсно правильно замітили, що в основному активність громади – це дві великі громади, які є на території Казанківського району. Це наша селищна громада, яка є районним центром, і Володимирівська сільська громада, на території якої проживає більше 3 тисяч населення. Там школу робили за цим проєктом. Так, за цим проєктом там зроблено школу, там зроблено поліклініку. Амбулаторію. Амбулаторію, так, амбулаторію сімейного типу. Наскільки взагалі-то от грантові проекти, це довго вже питання, вони допомагають громадам, допомагають у такому суспільству, скажімо, в районі, да, покращувати якість свого життя? От у вас також є, да, дійсно, досвід в цьому. Наш район дуже активно приймав участь в ПРООНовських цих проєктах різного плану. Найсамим активнішим все-таки є громада Новосевастопольської сільської ради і самого села Новосевастополь, Сергіївка. Ви знаєте, стосовно того, наскільки це необхідно, дійсно, десь європейці показують, що треба, щоб громада сама активізувалась для того, щоб забезпечити собі добробут і вирішення нагальних питань, то соціальних, то будь-яких інших. Да? Звичайно, всі ждуть, що хтось прийде і зробить. А тут громаду, будемо так, скажімо, розбудили для того, щоб вона все-таки в першу чергу почала дбати сама про себе. Я вважаю, що це достатньо правильно. І ті проєкти, які прийшли по Березнівацькому району, і енергозбереження, і придбання шкільних автобусів, ну, різного плану, на сьогодні вони всі виконані. І на сьогодні, навіть буквально 2 неділі назад у нас була нарада з селищними сільськими головами. Приїжджали опять по малих фермах предложення, і в нас в Березнівацькому районі, в селі Сергіївка, люди вже працюють цим проєктом, створили приватну ферму. І те, що, знаєте, обично у нас хочуть всі великого і значного зразу.
треба везти десь в ту Польщу, то десь ще в якусь європейську державу для того, щоб дійсно побачити. І дійсно правильно сказав сільський голова Сергіївки, що не треба їхати в Польщу. Приїдьте в Сергіївку і побачите, як воно діє вже в Верзнівацькому районі, на місці, як люди займаються цим. Ваші актуальні проблеми, ваш соціально-економічний розвиток, над чим працюєте ви? Ну, Березнівацький район, він унікальний по географічному розположенню. Ми, в першу чергу, рівновіддалені від двох портів на відстані 90-100 кілометрів до міста Миколаїв, до Херсона. І те ж саме місто Кривий Ріг. На сьогодні Березнівацький район є сільськогосподарським районом і переважно кількість всіх надходжень до всіх бюджетів, то до району, то до місцевих, це переважно за счет виробників сільського господарства. Але проблема, я думаю, не тільки в Березнівацькому районі, а в багатьох сільськогосподарських районах Миколаївської області – це відсутність промисловості. На сьогодні ми подали три проєкти, які, я думаю, будуть вже в 2016 році освоєні. Це найбільше, напевно, для всіх мешканців Березнівацького району питання – відсутність хлібопікарень. У нас весь хліб у Березнівацькому районі привозний. Тобто місто Миколаїв, місто Херсон, Дніпропетровська область, Снігурівський район, який поруч, в принципі, з нами. І розроблений вже бізнес-план. Друге питання. У нас дуже сильна спілка бджолярів. Збирають наші бджоли району, і це унікальний проєкт, який ми співпрацювали з професором Нетовченко, який безпосередньо приймав участь в розробці бізнес-планів. Це завод по переробці меду. Це, тобто, напої. Там проєкт розчитаний майже на 4 мільйони гривень. Він пройшов вже експертизу, пройшов все. В цьому році, не дивлячись на всі проблеми, ми переводимо центральну районну лікарню на альтернативні види опалення. З перспективою те, що перейти і районні будинки культури, і освітні заклади, щоб дійсно ситуація, яка з опаленням зараз, а ми вже розпочали опалювальний сезон, треба, крім того, виготовлення палітів. Ми, обрахувавши те, що сільхозвиробники сьогодні, це є органічним добром, я маю до там солома, відходи насіння соняшника, ми 30 тисяч тонн просто не використовуємо для опалення. Одним із основних, я думаю, все-таки у нас зараз три фермерські господарства вже на своїх мощностях почали робити, виготовляти палети. Ну, от щоб промислово це запустити, сьогодні вже є домовленість з інвестором, щоб Березнівська район просто була промислове підприємство для того, щоб виготовляти палети. Сільське господарство, переробна промисловість, от як в кожному районі, чи є перспектива розвитку саме в цих галузях, як у вас? Сільське господарство, фермерське господарство, можливо, є якісь великі господарства, які йдуть вперед і розвиваються? В нас в районі в нашому більше 107 тисяч гектар ріллі сільськогосподарських, землі сільськогосподарського призначення. І майже 60% цієї землі знаходиться в обробітку крупних сільськогосподарських підприємств. Інше – це одноосібники і малі сільськогосподарські підприємства, фермерське господарство. Я підтримую колегу в тому плані, що він говорить про те, що, на жаль, сьогодні в нас в основному всі сконцентрувалися тільки на вирощуванню, а, на жаль, на території району немає ніякої переробки. Тому ми собі в план ставимо і будемо працювати над тим. На сьогодні можна вирішувати питання стосовно побудови і за новими технологіями ферми по вирощуванню свиней, ферми по вирощуванню птахів. Тобто з цим потрібно працювати, щоб було не тільки рослинництво, а ще й птахівництво і тваринництво. Так. Тому над цим працюємо і ставимо собі за завдання, обов'язково будемо це реалізовувати. Я добавлю, буквально перед виїздом сюди до студію прийшло таке повідомлення. Американська компанія на сьогодні пропонує на території кожного району построїти мале підприємство по переробці сільгосппродукції. Дійсно, це правильно каже Гранатурна, в тому плані, що сьогодні виростили і як сир'ю продали. Не як продукцію, як сир'ю. На сьогодні дуже актуально. За цим стоять елементарні речі. Робочі місця, податки, не просто сезонні робочі місця, які польові роботи одробили люди і пішли.
стоїть на облік там центр занятості, але основне все-таки це стабільно круглий год робочі міста, стабільні надходження до будь-яких бюджетів. Адже ми розуміємо, багато хто на сьогодні приймає такі рішення, що ну, десь споминають, коли треба там зробити кусок дороги, да? Або вуличне освітлення, та ж сама водомережа, але при цьому де скриваємо податки, не сплачуємо податки. На сьогодні легалізувати людей самих, тих, що працюють, найманих працівників, легалізувати бізнес, це дуже важливо для того, щоб все-таки покращити добробут самих людей, не в залежності від району, це центр, чи найменше село в районі. Скрізь проблеми однакові. На сьогодні так же само діти ходять до школи і в малих селах, і в дитячі садки, і в селищі всьому. Але умови проживання і умови надання там повноцінної освіти і тому багато інших різні. На сьогодні десь діти обмежені в тому плані, що немає тих же самих музикальних школ, немає ДЮСШ, тому що десь це тут питання. Ми, я думаю, колега підтримує в цьому плані. На сьогодні ми повинні робити на перспективу, на наше майбутнє, на нашу молодь. І не дивлячись на той негатив, який на сьогодні там десь ви сказали. От ми раніше, у нас чудова молодь, обдарована молодь. І це є не один раз ми в цьому вже запевняли себе в тому і бачили їхні результати нашої молоді. Я зараз хочу ще додати. Коли було ваше запитання стосовно грантів, стосовно проєктів. Ми зіткнулися з таким, ми створили робочу групу і вирішили по кожному напрямку, по кожній галузі зробити 2-3 проекти і потім працювати з інтернетом і відправляти ці проекти в міжнародні фонди, усілякі міжнародні фонди. Ви знаєте, стикнулися з тим, колега сказав про кадри, про те, що треба з кадрами працювати. Ми зіткнулися з тим, що ми виходимо на сайти, але там все пишеться англійською мовою. І сьогодні економіка, потрібна спеціаліст в економіці, який буде розуміти англійською і зможе відправляти ці проекти. І для того, щоб ми їх могли реалізувати, потім виграти, реалізувати. От в минулому 2014 році в нас було, ми виграли 2 проекти, один із них – це встановлення склопакетів в шкільній гімназії, це більше 40 склопакетів вікон гімназії. І другий проєкт, який ми виграли по центру надання первинної медико-санітарної допомоги, ми виграли проєкт і отримали машину «Фіат». І отримали 2 переносних кардіографи і 1 переносний апарат УЗІ. Для нас це була велика допомога, тому вважаю, що з цим потрібно працювати обов'язково. Потрібно все-таки, ми активізуємо цю роботу, у нас буде працювати ця робоча група активно. І потрібно працювати з цими проектами. Це дійсно дуже велика допомога для... Так, згодна з вами. І якщо ми вже... Почали говорити про допомогу людям, так, людям, які потребують цієї допомоги. Допомога хворим, допомога дітям, допомога людям поважного віку – це було завжди, це в ментальності нашого народу, це обов'язок, покладений на нашу державу, на людей, які при владі. До цієї категорії ще додалися зараз люди, які захищають Україну, люди, воїни, які побували у зоні антитерористичної операції, які взяли участь у бойових діях і які, слава Богу, повертаються додому. Давайте подивимось сюжет, він присвячений і оцій допомозі, так, і нагородженню таких людей, і свято. Свято, яке відзначила Казанка в суботу, 215 років. Дивимось відео, потім будемо говорити далі. Майже 400 жителів Казанківського району відправились до зони антитерористичної операції відстоювати свою батьківщину. Вадим Меріков нагородив орденом за мужність 3-го ступеня Олександра Дячкова, мобілізованого військовослужбовця 19-го окремого мобілізованого батальйону. І я благодарен воїнам, які присутствують сьогодні в залі, за те, що вони змогли відстояти нашу з вами свободу. Спасибо вам огромное. Ви наші герої. Святкові урочистості почались ще зранку. Діти підготували патріотичний міні-флешмоб, а гостей частували козацьким кулішем. Громада презентувала фотовиставку з особистого архіву військових, які побували на фронті.
Я хочу. Ось так, це було відео, невеличке відео зі святкування і з того, що відбувалося безпосередньо для тих воїнів, які вже приїхали до Казанки, повернулися додому. А зараз я хочу продовжити цю тему, що робиться в кожному районі для цих людей. Будуть ще повертатися хлопці додому, їм потрібна і робота, їм потрібна підтримка, їм потрібна реабілітація, кому медична, кому психологічна, кому і та, і інша. Що робиться у вас? Давайте продовжувати. Ну, от вже якщо продовжувати тему сюжету, який ми подивилися, коли до свята ми готувалися, і при зустрічах я питала в людей, скажіть, що б ви хотіли побажати нашому районному центру, нашій казанці. Одне із того, що люди сказали, мені дуже сподобалося, бо вони сказали, що ми хочемо побажати, щоб у нас в селищі були добрі люди, щоб вони відгукувалися на чужу біду і щоб ми були єдиними в помислах, в допомозі один одному. І це, мабуть, є якраз характерною рисою населення нашого району, тому що коли наші хлопці приймали участь в антитерористичній операції, і було створено волонтерську організацію, а от вони працювали якось розрізнено, волонтерські організації. Дуже багато було волонтерів, вони працювали розрізнено. І коли за дорученням голови обласної державної адміністрації Вадима Івановича Мірікова було створено волонтерську організацію при райдержадміністрації, ви знаєте, ми тоді побачили, яка це міць. Ми її створили при нашому музеї. Всі знали, що отут знаходиться центр волонтерської організації, волонтерської роботи, і звідти виходила вся робота. Ми відправили більше 130 посилок на фронт, і в цих посилках лежали те, що потрібніше було, найбільш потрібно було нашим хлопцям, нашим захисникам. Це були листи від нас, від жителів, і обереги від дітей. І коли нам сказали, що це найбільше ціниться, коли отримується посилка, ми відправляли форму, взуття на запрохання. Ми телефонували, зізвонювались і відправляли ці посилки. Коли нам сказали, що це найдорожче, ми провели в квітні місяці, ми провели ярмарку, великодню ярмарку, на якій я ось покажу фото, великодню ярмарку, на якій було представлено роботи дітей. Саме роботи, які були виготовлені дітьми і спільно дітьми з батьками. Ми зібрали там майже 5,5 тисяч і відправили на ці кошти, закупили форму і відправили нашим учасникам антитерористичної операції. Ще покажу одне фото. Прапор, який ми відправляли, був підписаний з нашими побажаннями, і ми теж відправили хлопцям. Я от все-таки мені хочеться ще раз зазначити про те, що у нас в районі 6 учасників антитерористичної операції було нагороджено. Один із них Андрій Горбань, посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького, і 5 учасників нагороджено орденом за мужність. У вас. На сьогодні Березнівацький район, ви знаєте, дійсно питання учасників антитерористичної операції. Я, маючи нагоду, хотів би висловити слова вдячності всім мешканцям району, який цей непростий для держави час, ну, я вважаю, що зробили один із найважливіших таких вкладів в цілісність нашої держави. Взагалі допомога всім, незалежності то учасники з Березнівацького або іншого району. Березнівацький район майже 1,5 мільйона зібрав різних видів допомог. І один із перших взяв у морській піхоті, яка вийшла з Феодосії, 4 БТР на ремонт. Ми самі перві в Миколаївській області взяли 4 БТР. І у нас, я хотів би в першу чергу висловити слова вдячності головам фермерських господарств, які підтримали. Це Таяна Авраам Степан Михайлович, Пересунка Віктор Олександрович. Але особливо я хотів би вдячність висловити Ткачуку Дмитру. Я думаю, чоловіки, які розуміють, що таке БТР-70, де стоять карбюраторні бензинові двигуни, наші сам, такі, знаєте, хлопці, які вміють робити і знають, встановили 2 дизельних мотори. І коли
пройшли майже місяць вони там іспитання, коли пригнали на широкий лан, командування так, наскільки було здивоване, що це неможливо зробити. При цьому зекономили пальна удвічі. Дійсно, питання учасників АТО на сьогодні дуже актуальне. І ті, хто приходять оттуда, хто був у нас 10 жовтня, один із наших мешканців нашого району їздив до офіцерів міста Києва, де президент йому вручав нагороду. Це захисник Донецького аеропорту. Але ці хлопці по-іншому дивляться на життя. Вони знають ціну життя. Ви знаєте, коли наша славетна 79-та аеромобільна бригада виходила з оточення, і коли вже заходила сюди в військову частину, я там присутній був, зустрічав своїх хлопців з нашого Брезнянського району. Коли вони виходили, ставали на коліна перед дітьми, ну на це дивиться просто не в кожного хватить, навіть для чоловіка. Це дуже, знаєте, так трогательно виходить. Але я хочу сказати, що кожен день, коли вони вертаються, проблем дуже багато. Проблем елементарних. От дров до працевлаштування. На сьогодні ми трьох працевлаштували. 8 стоїть на обліку в центрі зайнятості. Ті самостійно повернулись на свої робочі міста. І я думаю, ці хлопці є саме таким, знаєте, стимулом, не то що стимулом, а ну, для того, щоб всі поняли, що ніколи і ніхто нас не роз'єднає, поки є такі люди, небайдужі люди, є такі патріоти держави. Стосовно волонтерської організації, правильно сказав мій колега, тому що дійсно при так у нас теж була при Раді Женерації створена волонтерська організація. І ви знаєте, особливо учасники АТО реагують, коли діти саме от, отримують вони. Я сам їздив і в Слов'янськ, і в Краматорськ, і в Дебальцево, і різні допомоги починає. Ну коли діти сидять і плетуть теплі носки, коли ви знаєте, зиму, як вони ту нову зиму переживали наші учасники АТО. Ми буквально вчора відправили під Слов'янськ майже 60 кілограм допомоги іменно теплими речами. То я думаю, кожен з нас з дітей вже понімає і розуміє, наскільки це важливо, коли наші захисники приходять до школи, з якими очима на це все дивляться, ті ж самі діти. Це дуже важливо. Дуже дякую, але наш час в ефірі завершується. Я дякую вам за те, що ви були з нами сьогодні. Я дякую вам за те, що ви робите. Я дякую вам за те, що ви про це розповіла далі. І бажаю успіху у вашій роботі. І нехай дійсно те, про що ви говорили, те, до чого ви прагнете, дійсно справдилося і було в житті. І тоді спочатку в районі, потім в нашій області, а потім у всій Україні. Все буде добре. Я дякую вам, приходьте до нас ще. Я дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви були з нами цей час. Нехай так буде і надалі. Ви залишаєтеся нашими улюбленими телеглядачами, а ми будемо працювати для вас. Я прощаюся з вами поки що. До наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв».